Топ-проблемою у Смілі нині є водопостачання, а точніше його відсутність. Що з цим робити і як виправити ситуацію у короткі терміни, намагалися зрозуміти на нараді. Скликав її міський голова. Народному депутату Сергію Рудику, що хотів безпосередньо потрапити на об'єкти КП «Водгео», запропонували спочатку обговорити проблему в кабінеті. Для того, щоб на сьогоднішній день у нас була можливість подачі питної води без перешкоджань і, як то кажуть, 24 години в сутки, нам треба почистити скважини. Сім скважин, так? Сім скважин. Сім, ну, на перший період, і хоча б 4. Хоча б 4 скважини. І ціна питання, Сергій Ярославович, 350 тисяч гривень. Якщо сьогодні збираються депутати і голосують про передачу цих коштів на ті підприємства, підрядчиків, які виконують ці роботи, то через 2 неділі, по крайній мірі, ми маємо великий шанс того, що вода в нас підніметься і буде якісна, і можливість її отримання 24 години. Але на сьогоднішній день втрутилась іще і ГЕО наша ситуація і екологічне лихо в якому плані? В тому, що в наших скважинах на 1,15 метра опустився рівень води. Це також повпливало на те, що на сьогоднішній день не встигає піднімати ту кількість і подавати на наше місто. Тож на нараді хотіли з'ясувати, твердить міський голова, що потрібно, скільки це буде коштувати і коли буде зроблено. Та народний депутат прагнув заглибитись в історію проблеми з водопостачанням. Не без моєї участі на початку минулої каденції народного депутата в місті Смілі був проект по очистці скважин. Оці скважини, які зараз треба знову чистити, підпадали під ті скважини, які мали чистити в 16-17 роках, чи ні? Ви маєте ввиду проєкт перебурювання свердловини? Ні, очистки скважин. Бо мова йшла про 5, якщо я не помиляюсь, свердловин. Кошти були виділені з Державного фонду регіонального розвитку. По звітам їх зробили. Наскільки я знаю, їх зробили хреново. От. І мене зараз питання, це ми повторно йдемо по тим же скважинам, по яким, чи це нові? Цей проєкт виготовлений до 2015 року КП «Водгео». По цьому проєкту планувалось пробурити 5 нульових свердловин. Перебурювання 5 свердловин. Як ви кажете, вони виконані хреново. Очі плохо вони виконані. І до цього моменту на баланс водоканалу не передані. Проєкт не закінчений. Там по наш не проведений, що наводить в екології. Я просто знаю ситуацію. По звітам все зробили. Тепер ви чули, що сказав новий керівник водоканалу. По факту нічого там не було. В документах була написана очистка. Хтось говорив про нові свердловини. Ніяких нових свердловин не було, вони за ці гроші не могли зробити. Там ціна питання була під 2 мільйона, ну це нереально. 700 тисяч. Ну, я скажу, під 2 мільйони вийшло державний бюджет і співфінансування з місцевого бюджету. На балансі знаходиться 27 свердловин. У нас на балансі «Водгео». 7 вийшли з строю, плюс 5 по лінії ДФР були зроблені. Вони не чищені, вони бурились по новій. О, це про них якраз. Це не накладка, 100% це інше. Ні. В цьому році нам треба чистити в пределах 6 свердловин. Упав сильно дебіт. В цьому році, помимо кліматичних условий, помимо сьогодні, ще кліматичні условия. Понимаете? Поэтому ми зараз домовились, щоб ми сиділи руки, сложа руки, ми це не робимо. Ми зараз домовились, ведемо переговори з фірмами, які нам почистить 6 скважин. Якщо вони согласяться, навіть борг, ми зараз вже йдемо на це, щоб борг. Далі, ми зараз заказали, в нас же Прозоро ще є, але ми заказали зараз насоси, вийшли на процедуру, щоб ще купити 4 насоси. Далі, що значить графік? Графіка, як такого, подачі води, він не затверджений ні в виконкомі, ніде. У нас йдуть ремонтні роботи. Ми людей предупредили, що це робиться. Це робиться для того, щоб в цей період з 10 часов до 17 часов ми могли поповнити свої резервуари, щоб дев'ятиэтажки отримали воду. Понимаєте? Щоб люди були в реальні. Тут нічого не поламалося. Нічого не треба просто наповнювати. Не вспіває, знаєш, наповнити з резервуарами. Резервуари не співають. Тобто вирішенням питання з збільшенням дебіту води є очищення декількох діючих свердловин. І представники «Водгео» твердять, часу це займе 2 тижні, але гроші потрібні зараз. Все гальмують депутати, додає міський голова. Ми перед виборами показати мою неспроможність, мою незацікавленість, нерозуміння ситуації. Ось іскусственно, що
Це фактично робиться ця ситуація. І так, якби депутати зараз зібрались, ми б пішли далі, вже далі, далі. Моє керівництво нашого комунального підприємства написало, я шукаю, звертаюся до депутатів, але депутатський корпус, в чому проблема? Що кошти є. І на очищення наших скважин зараз, те, що вони просять, хоча б 150 тисяч, вони є. І на насоси, які вже йдуть в борг до нас в місто, машинами везуться, вони є. Але давайте разом подумаємо, зібрати депутатів і з бюджетом виділити, щоб Сергій Ярославович звернувся до партії Черкащан, до партії «Свобода», до «Батьківщини». Тому якраз з цього приводу я дуже радий, що Сергій Ярославович сидить зараз справа поруч, і ми будемо мати надію і можливість, те, що він переговорить, так уже маючи досвід на нашій землі Черкащині, в Смілі, знаючи цих людей, в нього є пряма можливість переговорити з керівниками партії в Черкаські, в області, щоб надали можливість надати, виділити ці кошти. І ми з вами тоді проконтролюємо при наліччі завтра сесії. Я от зараз, не буде завтра сесії. Зараз призначаю сесію. Не буде завтра сесії, знову не зберуться 16-го. Тоді, чекайте, тоді я звертаюся, маючи нагоду, я звертаюся до вас, чекайте, як до народного депутата, через засоби масової інформації звертаюся до смілян, до прем'єр-міністра, що ми письмове звернення написали на прем'єр-міністра і звернулись з приводу того колапсу ситуації в нашому місті щодо неможливості приймати фінансові рішення для розвитку і розбудови нашого міста. Ми будемо приймати рішення виконкомом, і нехай тоді заложником цієї ситуації буду один я, міський голова, який візьме на себе ці повноваження підпису цих фінансових рішень. Тому гроші є, Сергій Ярославович. Проблема сьогоднішньої наради саме з вами в тому, що дати можливість оплатити ці послуги, і вони будуть зроблені для водоканалу. Ні, ви просто переоцінюєте можливість так само того прем'єр-міністра. У нього немає повноважень це робити. Він вам ніхто не дасть вам цього дозволу. Тобто ви маєте прийняти рішення самі власноручно на свій страх і ризик, хоча чинного законодавства. Ніхто вас не підтримує. Всі почули, шановна громада. Я почув ці слова, якими фактично підштовхнув мене Сергій Ярославович Рудик, народний депутат України, на те, щоб я пішов на цей крок. Тому дуже дякую, хочу пожати вам руку. Я руку-то вам пожму, але про фразу підштовхнув. Я вам просто намагаюся пояснити, що посадова особа несе персонально відповідальність за свої дії, незалежно від того. Безумовно, беру на себе цю відповідальність, Сергій Ярославович, відверто, через засоби масової інформації про це заявляю. Тож голова під особисту відповідальність пообіцяв вирішити питання із фінансуванням робіт з очистки свердловин КП «Водгео». Наскільки це буде швидко і ефективно, триматимемо на контролі.